Вітаю, ви продовжуєте свій день з телеканалом «Відкритий». І як завжди, о цій порі новини. Для вас у студії працює Вікторія Вахрушина та сурдоперекладачка Юліана Пуговкіна. І про події середи – далі у випуску. У Кам'янському дівчина спалила державний прапор. Відео з'явилося в інтернеті. Його під час моніторингу соцмереж побачили правоохоронці. Після інциденту на 15-річну ученицю однієї зі шкіл Кам'янського обрушилася буря негативних коментарів у соцмережі. Модельна школа, яку відвідувала дівчина, на своїй сторінці в Інстаграм заявила, що винуватицю скандалу виключили із закладу. А в поліції за наругу над державним символом відкрили кримінальну справу. Злочин карається штрафом до 850 гривень. Або арештом до 6 місяців, або позбавленням волі до 3 років. Наразі дівчина записала відео із вибаченням. Я сожалею о своем поступке, то, что сегодня было, по поводу флага, и вообще больше такого не делать. А что ты сделала? Сожгла флаг. Где? В парке. Сожалеешь о содеянном? Да. Кількість інфікованих коронавірусом стрімко зростає. Минулої доби в Україні 6754 нових хворих. Ушпиталили понад 2000. Такі дані повідомляють у Міністерстві охорони здоров'я України. Крім столиці, у списку антилідерів – Харківська, Донецька, Львівська, Одеська та Дніпропетровська області. Зокрема, на Дніпропетровщині понад 500 нових недужих. За даними обласного департаменту охорони здоров'я, найбільше хворих у Дніпрі, Павлограді, Кривому Розі, Кам'янському, Покрові, Нікополі. Загалом за час пандемії в регіоні захворіли понад 143 тисячі мешканців. Подолали хворобу більш ніж 134 тисячі. На сьогодні вже зробили понад 1 мільйон щеплень від коронавірусу. Двома дозами вакцинували більш ніж 459 тисяч мешканців області. На Дніпропетровщині поліція викрила схему підробки ковід-сертифікатів про вакцинацію. Організатором виявилася 44-річна медпрацівниця. Вона разом із 27-річним спільником вносила неправдиву інформацію про вакцинацію до електронної системи МОЗ. Свої послуги рекламувала, розсилаючи повідомлення в месенджерах. За 1500 гривень пропонувала документ про вакцинацію без внесення даних до бази охорони здоров'я, за 6000 гривень – із внесенням. За місцем роботи та проживанням правопорушників поліціянти провели обшуки та вилучили мобільні телефони, банківські картки, зразки сертифікатів про щеплення та чорнові записи. Зараз встановлюються особи, які скористалися послугами шахраїв. Відкрито кримінальне провадження, вирішується питання про оголошення підозри фігурантам. Більше грошей ОСББ та молодим бібліотекарям. Відповідні програми ухвалили депутати Дніпровської міськради на 10-й сесії. Тож на поточні ремонти ОСББ з міського бюджету виділятимуть не 200 тисяч гривень, як це було досі, а 250. На реконструкції – 2 мільйони гривень замість звичних 1,5. Збільшили на місяці терміни подання заявок на співфінансування до 30 вересня. На 2022 рік ОСББ Дніпра вже подали проєктів на 187 мільйонів гривень, тому у міськраді вирішили збільшити фінансування програми в 1,5 рази – зі 100 мільйонів гривень до 160. Із січня 2022 року платитимуть більше і молодим бібліотекарям, які нині отримують лише мінімальну зарплату. Цією програмою ми стимулюємо молодих спеціалістів віком до 35 років, які мають можливість щомісячно отримувати матеріальну допомогу від міської ради у розмірі 2000 гривень до заробітної плати, а також за кошти міського бюджету мають можливість підвищувати свій професіональний рівень та приймати участь у міжнародних та всеукраїнських конкурсах. У Дніпрі триває розчищення річки Гнилокіш. Від старту робіт на початку вересня із запланованих 6 кілометрів пройшли вже майже 2. Проблемну ділянку приводять до ладу 32 людини, 12 самоскидів, 3 екскаватори та машина для зрізання дерев. Із дна вже підняли понад 11 тисяч тонн мулу. Це дозволило поглибити річку в деяких місцях на 2 метри. У міськраді сподіваються, після завершення робіт Гнилокіш не буде виходити з берегів. А отже, вирішиться проблема з підтопленням АНД району. На очищення 6 кілометрів виділили 22 мільйони гривень. 5-6 років тому назад ця канава, ми її називаємо вже канава, тому що назвати цю річку Гнилокіш було тяжело, назвати річкою.
она превратилась просто в канаву, в сточную канаву с очень нехорошим, нездоровым запахом. И сейчас, когда чистится эта речка, мы очень благодарны. В настоящий момент места, в которых есть доступ, работает экскаватор. Они выбирают весь грунт, грузят его в автомобили, вывозят на площадки. Там он высыхает, и после этого его везут на утилизацию. Это делается для того, чтобы он подсох, чтобы всей этой зловонной жижей не загрязнять город. Купівля, продаж, приватизація, оренда. Вперше на Дніпропетровщині комплексна послуга у сфері нерухомості тепер доступна у ЦНАПі Кам'янського. Розширення переліку сервісів стало можливим завдяки співпраці зі спілкою фахівців з нерухомого майна України. З нею меморандум про взаємодію підписав очільник міста Андрій Білоусов. Подробиці у наступному сюжеті. Вирішити всі питання в одному місці. У центрі надання адмінпослуг Кам'янського презентували ще один сервіс – консультування городян з питань нерухомості. Міський голова Андрій Білоусов підписав меморандум про співпрацю зі спілкою фахівців з нерухомого майна України. Це всеукраїнська громадська організація професійних сертифікованих ріелторів. Тепер у ЦНАПі Заводського району з'являться два фахівці від спілки партнера. Консультуватимуть вони безкоштовно. Послуга, яку вони надаватимуть, практикується у ЦНАПах Дніпропетровщини вперше. Це перший ЦНАП в місті Кам'янський, який зробив таку услугу для громадян міста. Консультування в вопросах нерухомого майна, купівля, продажу нерухомого майна, оренда, комерційна нерухомість, там приватизація, зняття з арешту. Раніше кам'янчани, щоб отримати ці послуги, зверталися до агентств з нерухомості. Впровадження консультацій на державному рівні, безкоштовно у ЦНАПі, має посилити правову обізнаність громадян та запобігти шахрайським діям, зазначають у Кам'янській міськраді. Ми завжди працюємо над тим, щоб співпрацювати і залучити до ЦНАПу ті організації, ті напрямки, які допоможуть громадянам за один візит вирішити всі життєві ситуації. Це буде таким дуже потужним кроком в напрямку посилення консультаційної складової ЦНАПу і підвищить якість надання як адміністративних послуг. У департаменті муніципальних послуг кажуть, відкриті до співпраці з державними органами, органами місцевого самоврядування та громадськими організаціями. Кам'янчани ж додають, вони тільки за такі інтеграції. В місті Кам'янське є 3 ЦНАПи по всім районам, тобто людям всім дуже зручно добратися до ЦНАПу. Всі послуги є, і комунальні, і соціальні, і адміністративні, і реєстрація місця проживання, і от зараз підписаний меморандум, це теж, я думаю, буде дуже зручно для людей. Удобно робити документи, і він знаходиться рядом біля будинку. Дуже зручно. Приходиш, дівчата постійно вирішують всі питання, які мені потрібно. У Кам'янському перший ЦНАП відкрили у 2015 році. На сьогодні центр входить до п'ятірки кращих в Україні і вважається новатором у впровадженні сучасних сервісів. Скористатися ними можна як у головному офісі, так і у 3 філіях. Мережа зручних офісів щороку обслуговує більше як 250 тисяч мешканців громади. Їм доступні понад 450 послуг – від адміністративних до соціальних. Лада Донець, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий». Майже сотня вихованців з більш ніж 10 спортклубів області влаштувала для дніпрян спортивне свято. Усіх в яхт-клубі «Січ» на фестиваль бойових мистецтв «Hard Combat» зібрала Дніпровська федерація бойових мистецтв «Комбат самозахист ІКО». Покликання фесту – залучити до спорту якомога більше молоді. Фестиваль пройшов під гаслом «Здорова нація – сила держави». По життю друзі на ринзі суперники. Богдан в боксі 6 років, Дмитро – 1,5. Ощущение, что-то между мандражом и каким-то всплывом эмоций, не позитива, а то ли агрессии, то ли что, не знаю, будто хотелось вот сделать так, чтобы все показало, что я выиграл. Тренування 6 разів на тиждень, по 2 години з тренером, година-півтори вдома. У мене вдома стоїть небольшой зал, я там буваю, делаю немного силові упражнення, типу кач, скакалки прыгаю, с гантелями работаю, ну и на скакалки прыгаю. Специфика детского бокса, дети, они, естественно, более в детском, ну, в детском возрасте, они более подвижны, более, делают много лишних движений, более эмоциональные в плане. А взрослый бокс, он более сдержанный, более агрессивный, более жесткий. Софія Турбініна – срібна призерка чемпіонату Європи з боксу, і на фесті вона б'ється зі своїм тренером.
Подивіться на цю просто неймовірну швидкість. Дівчина каже, в повсякденному житті ніхто не наважується до неї чіплятись. Саме цього прагнув батько, коли привів доньку на бокс. З самого дитинства він, мабуть, мене привчив до спорту, він навчив підтягуватися, віджиматися. Іменно він во мені зародив цю тягу до спорту. Останні роки наплив дівчат до секції з боксу, каже тренер дівчини Ігор Мацюк. Батьки хочуть, аби дівчата могли постояти за себе, і бокс у цьому дуже ефективний. Наносять удар, дати здачі. Один, можна дати здачі, один. Один нанесли, два, комбінація. От, захитились, повторна атака, повторна контратака. Це дуже цікаво, ліпіть, слухають. Але не тільки самозахист потрібен молоді, каже співорганізатор фестивалю бойових мистецтв «Hard Combat» Олександр Цурпіков. А ще сила духу та здорове тіло. Ми хочемо створити єдиноборство, щоб люди, які там в соцсетях, дітвора в соцсетях, посмотревши це і прийшла в спортзал тренуватися, щоб вони теж вместе з нами вибирали путь дисципліни, саморозвиття. Коли тренуєш тіло, дух і разом в стороні стояти не буде, він буде всесторонньо розвиватися теж. Тут немає ні переможців, ні переможених. Показові виступи, аби містяни, які прогулюються ось тут за кілька метрів, могли побачити і відчути переваги здорового способу життя. Олександр Тушченко, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». На цьому у мене все. Вдягайтесь тепліше, адже погода сьогодні мінлива. Нагадую, що більше інформації можна прочитати на нашому сайті opentv.media, а сюжети переглядати на нашому YouTube-каналі. Залишайтесь відкритим, нехай ваш день іде як по нотах.